на даний час проводиться перевірка. По попереднім даним, загорання сталося внаслідок короткого замикання електропроводки. Водій не є жителем міста Хмельницького, він приїхав з сім'єю з міста Кропивницького відрядження. Коли вони під'їхали до фуршета, скупилися, вийшли, сіли в автомобіль, чоловік завів машину і побачив, що ззаді в багажнику автомобіль загорівся. Він швиденько забрав дружину з дитиною, після чого автомобіль вибухнув.